Січневі морози. У Коломиї стовпчики термометрів подекуди сягли до мінус 20 градусів. Рятувальники і медики закликають людей дотримуватись простих правил, аби уникнути переохолодження. І нагадують про перші кроки допомоги у таких випадках. Один із основних проявів переохолодження – почервоніння, а згодом блідість шкіри, особливо на відкритих ділянках тіла. Це, зокрема, кисті, обличчя, вуха. Також може бути відчуття поколювання в кінцівках та больові відчуття. Оксана Сенчишак, лікарка пункту охорони здоров'я, продовжує, під час тривалого перебування на морозі може знизитись частота серцевих скорочень та артеріальний тиск. Також можна спостерігати зниження загальної температури тіла. Можуть виникати головний біль, загальна втома, слабість, підвищена сонливість, а також зниження працездатності та рухової активності. Лікарка продовжує, найчастіше переохолодження трапляється серед дітей дошкільного і молодшого шкільного віку та людей похилого віку. Особливо ті, які мають ряд хронічних патологій. Якщо ви помітили ці ознаки у себе або ж оточуючих, дії мають бути наступними. Якщо ви знаходитеся на відкритій місцевості, обов'язково потрібно знайти якесь укриття, тепле приміщення. Якщо ви знаходитеся в місті чи в якомусь населеному пункті, це може бути найближчий магазин, аптека чи будь-яке громадське приміщення, де ви можете укритися від вітру, опадів, а також зігрітися. Добре приймати тепле пиття. Це може бути гаряча їжа, чай, чи може навіть бути тепла вода. Обов'язково потрібно пам'ятати, що потрібно рухатись. Аби уникнути переохолодження і обмороження, варто першочергово пам'ятати правила підбору одягу. Це має бути багатошаровий одяг, обов'язково з теплих натуральних тканин. Має бути відповідне взуття, яке не промокає. Ноги в ньому мають рухатися вільно, мають бути теплі шкарпетки. Подбайте обов'язково про відкриті ділянки тіла, такі як кисті рук, обличчя, вуха і шия. Тобто обов'язково має бути шапка, високий шарф, рукавиці. Уникайте одягання прикрас, які викликають локальне зниження температури в тих ділянках, де безпосередньо метал контактує з шкірою. Перед виходом на вулицю обов'язково поїжте для того, щоб забезпечити своє тіло достатньою енергією. Не вживайте перед виходом алкоголь, а також не паліть під час своєї мандрівки. Плануйте свої мандрівки, обов'язково зарядіть свій телефон і повідомляйте своїм близьким і рідним, куди ви направляєтеся, скільки часу плануєте там перебувати.